Закінчилась зустріч в штаб-квартирі ЮНЕСКО, де ми презентували наші плани до розвитку туристичних маршрутів нашого міста. Делегація з Київської міської адміністрації, ІКОМОС, було живе обговорення тих проєктів, які ми презентуємо. І ми презентували один із ключових проєктів пішохідний міст, який буде об'єднувати дві туристичні зони. Володимирську гірку з Маріїнським парком, переконаний в тому, що цей об'єкт стане однією перлиною і візитівок нашого міста. Очікуємо зараз місію ЮНЕСКО в квітні, кінця квітня, де зможемо продовжити цю дискусію, презентувати вже в реаліях те, що в місті відбувається, також отримати поради до наступних кроків. Colleagues waiting you somewhere just to see you. I'm like Santa Claus. I'm like Santa Claus. Ich komme aus Speyer. Ich war in vielmal Freiburg. In Freiburg, da kommt mein Mann her. Der ist ungefähr so groß wie Sie. Mal in Kiew, dann können Sie in dieser Bucht gewesen geworden, zu sehen, wie Kiew ändert sich. Und schade, leider nach Kiew zu kommen in April. Denn das ist eine gute Zeit, einfach in Kiew von gerne eine Stadtrundfahrt mit mir zu machen und sehr viel präsentieren lassen geworden und selbstverständlich auch für Ihre Vorschläge. Also ich freue mich darauf. Bis zum nächsten Mal. Ne? Okay, danke schön. Merci beaucoup, thank you very much. Thanks to all of lot. You. It was a pleasure to see you all. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Это работа, которая была сделана в 2012 году. Это от, получается, вот наш мостик, вот здесь штрихом, вот от Владимира, вот Владимир, и вот это вот все благоустройство ждало. А наш мост стоит на средней, на среднем.
On the computer? We do, but we, yes, would you like, do you have anything to give it to us? Ти! Тебе так.